Ми в Єгипті приїхали. У нас так спонтанно, можна сказати, спонтанна відпустка. На 10 днів. На 10 ночей. Перший день ми йдемо обідати. Ми йдемо тупання. Ну прикольно, без мінус дуже класно. Отель Петьорочка, але 5 зірок. Але в Єгипті 5 зірок. Це нормально в Туреччині 3, так? Ну, 4 вже. 4, напевно. Томка, давай до ресепшена так. Так, покажу вам наш номер. До речі, номер дуже просторий. Тут дзеркало. Чайник, стаканчики, водичка. Ну, дві бутилочки ми одну поставили в холодильник. Телевізор. Тут таке велике ліжко. Вони були розсунуті, ми їх сунули. Ось якого нам лебедя з рушника склали класного. Красота. Шафа. В общем, ми сунули два ліжка, вона таке виходить трьохметрова. Може, ну десь так, да. Тут для Ясі ліжечко, але вона з нами спить. Вона там чи не хоче спати, спить з нами. Ось так. Стіл. Там холодильник. Стіл малюватися. Так, це я. Подивіться, як нам тут класно порозкладали все салфеточками. Вискладали повністю всю мою косметику. Ну, круто. Мені подобається. Взагалі море дуже класне, мене от голова ще мокра. Так, тут балкон. Татко. Стіл. Слухай, то стіл брудний такий? А ні, я думала, що він грязний, воно не витирається, все, я поняла. Його повитирали, він такий вже є. Балкон класний, такий великий балкончик. Вигляд з балкону. Чесно, нам тут дуже подобається, правда, тат? З самого початку трошечки так, знаєте, ну, типу, здавалось, ніби номер не є такий, ну, бо то є 5 зірок. Але таке, яке тут море гарне, які тут корали, рибки, ну це просто неймовірна краса. Покажу вам ще туалет. Наші любі друзі, будемо пити льокі смузі, будемо сьогодні умивальник. Пити самогон закинули і вінця закинули. Дзеркало. Є фен. Правда, він так тут, бачите, трошечки. Труди видно, ну але воно захищене, все током не б'є. Світло. І на чувасна риба. Є ці миючі мильно-рильне. Туалет. І така душова джакузі. Ну, звичайно, от рушники. Тут рушнички. Тут рушнички. Лебеді рушнички. Ну, нам подобається. Татко, тобі подобається відпочинок наш? Так. Ну, тут шуфлятки.
Тут шуфлятки в мене тут мої плойки. Тут я ще якраз речі розкладаю, ще не розклала до кінця речі. Тут і ми тут теж речі будуть. Ні. Тут просто якась така велика ніша. Там теж. Тут для взуття. Ми взуття отут, до речі, висклали. Ось так зручно біля дверей. Ось. Ну, номер класний. Він дуже великий, просторий, що подобається. Завтра взрослі діла, ну біт, підбивають на двіж. Музика в цей барах шуміт, голову залітають мальців. Його вже не остановить двіж. Наша яська. Іхтіандр плаває. Там шикарні краєвиди, звісно. Подивіться, яка краса. Тут корали, а там глибина, я не знаю. Краса неймовірна. Вам скажу, що Шарм-ель-Шейх, море – це краса неймовірна. Сніданочок. Ючик собі взяв, розкажи, що ти взяв. Сир, творог, солений, яйце смажене, помідорчик. У мене тут булочка, зараз я мені йогурт принесе, апельсин, і я такі фрукти, ну, вже трохи їх з'їла, отакі от штучки. Досить смачні, до речі. Не знаю, як вони називаються, але класні. Ну, і краєвид, звичайно, дуже гарний. Але тепло. Тут взагалі в тій бухті вітру більше, як спокійно, якщо так розібратися. Ну, але перед тим дні були взагалі класні. Ти зараз класно, день, наоборот, мені подобається. Ну, з вітром легше, та нема, то я жаль не відчуваєш спеки. Були 32-33, на вулиці це тяжко. Вчора було 32, сьогодні 28, так? 26 сьогодні. Смачного. Дякую. Чи прийшов? Я скажу, ці пончики, що їм дуже подобаються. Каян? Ага, з шоколадом. І я собі взяла такий йогурт з ментолом, мені дуже подобається. То я тобі взяла. Ну так, але я його люблю. Дивіться, яка штука прикольна, не знаємо, що це є, чекай, ще ні. Але воно міняє колір. Вроді як камінь. Не камінь. Розкажи, що там побачив, татка. Не знаю, що це. Чи це камінь, чи це що не воно реагує на колір міняє і реагує на та дотик. Ще такі кольорівні. Такі яскраві кольори на просто. Як маленька змійка зелена. Да, от, але так як камінь. А маску покажи через маску, може буде видно. Я ж тут взагалі нічого не видно. Дуже важко щось побачити. Ну, воно таке, піпець таке прикольне. А ну. Дивіться, воно всі, типа, давай, чик, чик. Будуть хвилини, все супер. Ще одно? Так, зараз ще відкриє. Доведу до кінця, хай відкриє. Я його так пішку, щоб
Знову, да? Відкрилося? Ще ні. Ні. Відкрити поверх. Але воно тверде тут. Я камінь стараюся. Помушляєте ще. О, що, дивись, як тримається, да? Не боїться воно сам. Зараз тільки починає помалася. Але не йдуть? Да. Воно коли повністю відкривається, аж яскравий-яскравий колір. О, відкривається, відкривається, відкривається. Зібралися на вечерю. Я сьогодні вділа шорти. Я джинси. Майку свою, накидку любиму. І каблуки. А Яська джинси, піджак, кросовки. Все, зібралися. Тато, покажися. Нінулечка, відійди від дзеркала. Чекай, тако трохи стань. О, чекай, ось так. Вона ще й має тут все. А я так виставилася. Ти фокус тільки збиваєш там. Все, йдемо вечеряти. Фокусочку забрала, так? Так. Добре є. Краєвиди наші. Виходимо з номера і йдемо. Так, ми прийшли на обід. Я не сука смачного. Татко йде. Ми завжди сідемо собі на вулиці. Там так до ресторану. Я ж мені скромно взяла, тому що я внизу нагіці з філії їла. Ага. Гарний краєвид. Я собі на обід взяла огірки, бульбочка, цукіні печені, кусочок рибки, листя салату і баклажан, червоне вино. Яніна, маєш свою тарілку? Юрчик собі взяв, бачу, брокколі, рис, м'ясо. Такі говядина, напевно, печена. Тут курка. Тато по м'ясу виступає. Я по овочам. Ой, яка краса, подивіться. Ми взяли цю канапочку. Ага, дуже гарна. Але не знаю, камера продає, не продає весь цей кайф. Тут хвилини рибки плавають. Краса, мама не плаває. Краса така капець. Хочу вам поближче показати. Що ти так мені буде? Годуй. А ти велика хоча? А, дивись, чик. Клас. Ті рибки такі гарні. Юрчик наш годує рибки. Понапливали. От ми ходимо, так якби, ну, от пірс, там пляж. Ой, все вкрало мені. Тут мілкота. А там, де синім море, там вже глибина, напевно, я не знаю. Скільки там метрів? 20. Там вдягаєш маску, там просто не видно навіть дна. Така безодня. Шикарно. Взагалі дуже гарне море. Дивіться, яка краса. От мої тапочки. Юрчика тапочки і ось рибки. Ну оці от ще, да. Такі мелмани. Оце дуже красиво. Угу. Ой, на ножечка. Давай. Давай мені покажися, красавиця. А
де ігла? Є та ігла? Во. Ой, там така краса, не знаю, буде видно, такі красиві. Так, я не бачу, що я знімаю, сонце світить, я взагалі не бачу камери. О, там у мене такі красобєди плавають в морі. Годуєш? О, тут так до руки підпливають і їдять. Їда? З'їли? Потягнули. Круто? А? Дай мені камеру, там... Або на маску, просто не подивися, що під каміннями робиться. Там будуть такі воблі. Так? Різних кольорів. Наш лук на сьогодні. На такі навіть сіски трохи схожі. Кольористиці. На неї таке платтячко класне. Це твоє. Птахами. Павліна? Та не знаю. Ну і мій костюмчик, який я дуже люблю. Це брюки. І... Не, видно, не видно. Це брючки і така накидка. А в мене косуха зверху. А на вулиці покажи наші. До речі, я тут схожу тільки з прямим волоссям. Взяла собі плойку, але ще ні разу її не використала. Ой-ой-ой, у мене проблеми з волоссям тут. Що вона не висохла, робиться. То вона вже... Ага, висохла вже. Все, йдемо вечерю. Так, хочу вам показати їжака. І ми вже зрозуміли, пам'ятаєте, ми вам показували таку яскраву штуку, це все-таки мушля. От тут дуже добре видно, вона в формі ракушки. І ось їжак схований там. Ну, їх тут багато тих їжаків ядовитих. Ну, я думаю, вам видно. Видно? Напевно. І ще одна мушля. Ось тут. Бачиш, ховається зразу. Їжак? Ні. А, да. Закрила. Чик, ой, крас. Але там взагалі не було видно, от ми минулий раз. Просто таке, якби без того. Не так собі сховані. Цікаво, там є перлина? Є. Вона жива. Вона жива, бо міняє колір. Чик закриває. Ну, краса. Зараз тепер дуртозні. Де вона? Ага. О. Давай. Та вона вже закрилася. Ну. Все, закрилося. В общем, це мушля. І їжак. Видно їжака, напевно, не знаю. Може трошки нижче опустити, якщо воду. Я буду, що він мене. Ось тут їжак захований і мушля це. Дуже красиво. Телефон теж зумує. О, їжак. Йожик, йожик. І біля мушлі теж, до речі. Бачите, яка краса. Тут морські зірки. Тут дуже багато. Дуже багато. І пляж. Зараз відлив пішов. Так, відлив, і ми так от ходимо. Потому ще зранку ми тут купалися. Все, на татку мені треба буде робити фотосесію. За відпочинком ми дуже задоволені. Скажи мінус. Мінус. Картошки варені, ні. Б'є, багато. Відпочинок. Відпочинок дуже класний, якщо тут збирати себе взагалі шикарно. Один мінус. Сусідям нашим коридор вже відкрили. Понаїхали. А так мінусів нема. Можуть бути такі випадки, що в столові можна приховати посуду, стаканчики, вилок, але буквально потрібно чекати 5 хвилин, і вони то відносять. Вони дуже скоро з тим спрацьовуються. Та є люди, які починають кричати, нічого не розуміють, їм говорять там 5 хвилин і воно все буде. Ми адекватні люди, ми знаємо, що там багато людей, що вони не встигають. Ну, я не бачу там проблеми.
все може сісти, посидіти, подивитись на краєвид, а потім просто ті ж ложки, ті ж стаканчики. Так. Зараз, що ти не чути, може буде зараз дуже сильно вітер. Ну, в общем, ми відпочинком дуже задоволені, нам дуже сподобається і приїдемо сюди, напевно, ще раз. Шарамачек точно приїде. А, ще хочу сказати, анімація просто бомбезна. Анімація, респект, не вважу. Да, так? Так, не даю спочатку. Дуже класно. Ага, давай ще селфі зробимо. Біла вечірка. Я майже біла. Так, десь там наша Яська танцює акваеробіку. Татко. Краєвид шикарний в нас. Ми на лежачках під парасолькою лежимо сьогодні. Тут барчик зразу, що прикольно. Басейн. І от море зразу видно. Це я. А таку музику нам тут про. А, так. А це я. А ми вміємо піти, правда? Нас голова не було ні разу. Це буде хорошо. Лишилося часу у нас небагато, але відпочиваємо круто. Територію трошки ще покажу вам. От там корпуса, тут алейка, там амфітеатр. Тут вечором двіжуха прикольна, дискотека, бар вечірній. Яська загоріла дуже класно. Ось там ресторан на другому поверсі. Там йду, я подивлюся. Ага. Там туалет. Світники розділені. Тут морозиво дають. В якій годині дають морозиво? Солодка вата, морозиво, попкорн. З 2 до 5 години. З 3. Так, тут такі арки красиві. Так, з 3. Угу. Пальма. Там далі будуть басейни. Озелення дуже гарне. Ну, взагалі ми відпустку дуже задоволені. Нам все подобається. Кажу, є нюанси там в їдальні. Ну, ресторан він такий трошечки як столова більше. Але мені дуже подобається. Але на вечері гарно, скатертини накривають. А, смачно. Єдиний. Де сердечко? Ага. Нюанси є з тим. З стаканами може бути проблеми, але їх підносять. Через 5 хвилин не встигають вони тут все мити. Мені тут подобається. І прибори деколи можна шукати. Ну, але треба трошки почекати, і воно все дають. Ми були на 10 ночей. Тут басейни. До речі, ми тут ще ні разу. Мені разу на тому басейні, де ще зразу біля нас, на наш номер на другому поверсі. Тут вигляд на басейни. Але ми переважно. Або на морі, на пляжі, або біля головного басейну. З жаками проблем немає, проблеми тільки є на пляжі. Треба раніше встати, зайняти. Якщо ви хочете гарне місце. Я
Та, ну, в 9 годині є ще місць дуже багато. Що на пляжі, що на... З 10 вже можна біля басейну. Але то... З 10 вже так проблематично. Але сильно тут будуть місця завжди. От зараз яка 11-та. Є, тут і там місця. Що тут до бару йти далеко. Там рецепшн. Все, ми вже відчалюємо. До речі, загоріли класно, мені дуже подобається града Яська. Ну, Яська то взагалі не така чорна. Я трохи менше загоріла. Ну, я теж загоріла шикарно. Але на фоні Яськи світліше. Ось тут. Боже, там людина якась кричить. Ну, є, загар класний. Дякую усім за перегляди і до зустрічі у нових відео. Па-па!